Це магнолія Суланжа – найстаріша в Закарпатті. Їй понад 100 років. Росте це унікальне дерево в маленькому непримітному дендропарку в самому центрі Ужгорода. Поряд її ровесники – киперис болотний, гінко двилопатевий, тис ягідний, цуга канадська. Це рідкісні і найстаріші дерева міста. У цьому парку викладачі постійно проводять своїм студентам екскурсії. Та останні роки показувати вже майже нічого. Більше було дерев, до 20 дерев, і були таблички. І була надпис «Дендропарк Лаудена» на вході, говорилося, коли він заснований, ким він заснований. І декілька рослин названі на латинській мові і на українській мові, що дуже добре було для освітнього процесу, для пояснення студентам. Біологів стан дендропарку дуже непокоїть. Кожна з екзотичних, ексклюзивних для Закарпаття рослин завезена з-за кордону засновником скверу Іштваном Лауденом. Потребує індивідуального підходу та особливого догляду. Закарпатський біолог ще у 1895 році разом з вчителями-колегами Ужгородської гімназії викупив цю ділянку землі і засадив рідкісними рослинами, які шукав і привозив з різних куточків планети – Австро-Угорщини, Італії, Єгипту. Це унікально для Ужгорода і для Закарпаття, і, мабуть, навіть і для України. Звісно, як би довго не жили дерева, вони теж потребують догляду, вони потребують уваги. Але, скажімо, ця увага має бути постійна, а не разова і не стресова. Вирізати сухі гілки, вирізати те, що, скажімо, наростає просто, скажімо, те, що ми називаємо бур'янова рослинність, тобто та, яка не в небажаному місці, не в бажаний час. Туристичною родзинкою міста, пам'яткою садово-паркового мистецтва нині опікуються медики дитячої лікарні, розташованої поруч. Та якщо прибиранням сміття та території займаються постійно, то фаховий догляд за деревами проводити не можуть. Єдине, що обіцяють, до кінця літа виправити ситуацію з табличками назв дерев та вивіскою з інформацією про парк. Головний лікар провів роботу по віднайденню спонсорських якихось коштів. Хочемо поставити великий щит, такий самий, як був, що був знищений. І на кожному дереві буде табличка. Наскільки я так знаю, що табличка буде на декількох мовах. Біологи радять медустанові взяти на роботу садівника, який утримуватиме парк, обрізатиме дерева та доглядатиме за кожною рослиною. Обсяг роботи справді невеликий. Раніше у дендропарку була сотня екзотів. І він простягався аж до Собранецької. Нині у цьому крихітному сквері всього десяток дерев. Середній їх вік – 100 років. Але щоб унікальні рослини не загинули і ще довго цвіли на втіху ужгородцям, їм потрібна увага і любов.